Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 12-й випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо заборонні знаки 322 «Рух праворуч заборонено», 323 «Рух ліворуч заборонено», 324 «Розворот заборонено». По-перше, слід сказати, що дія цих знаків поширюється на перехрещення проїзних частин та інші місця, перед якими ці знаки встановлено. Зверніть увагу на таку важливу річ. Зона дії цих знаків поширюється лише на те перехрестя, де вони встановлені. Тобто, якщо у нас складне перехрестя, а знак встановлено перед першим перехрестям, то на другому перехресті знак вже не діє. Почнемо зі знаку 322 «Поворот праворуч заборонено». Тут ніяких підводних каменів немає. Якщо водій бачить перед собою цей знак, повертати праворуч йому заборонено, але на тому перехресті, перед яким цей знак встановлено. Знак 323 «Поворот ліворуч заборонено» забороняє поворот ліворуч. Чи можна робити розворот на цьому знакові? Так, можна, якщо інших заборонних знаків або розмітки немає. Не забуваємо, що дія знака розповсюджується лише на те перехрестя, де він встановлений. Знак 324 «Розворот заборонено» забороняє виконувати розворот. Чи можна робити поворот ліворуч на цьому знакові? Так, можна, якщо інших заборонних знаків або розмітки немає. Дія цього знаку також розповсюджується лише на те перехрестя, перед яким він встановлений. І наостанок слід сказати, що дія знаків 322, 323, 324 не поширюється на маршрутні транспортні засоби, які знаходяться на маршруті. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!